Привіт! Застосування будь-яких гаджетів, де дитині треба витримувати своє тіло у просторі, ті гаджети, які вмикають вестибулярний апарат, рівновагу та координацію рухів дитини, покращуючи м'язовий тонус, вже являються позитивними відповідно здоров'я вашого малюка. Сьогодні на прикладі біговілу та самокату ми розглянемо всі плюси та мінуси. Спочатку я зверну увагу, що самокат – це асиметричний вид транспорту, де дитина утримує своє тіло у просторі за рахунок опірної передньої ніжки. Задня ніжка є штовхаючою. І відповідно біомеханіці у наслідок повороту тазу до задньої ніжки передня ніжка претерпіває завал стопи до середини. Це веде до зміщення колінного суглобу медіально за рахунок внутрішньої ротації кісток гомілки. Важливо під час катання навчити дитинку міняти ніжку. На прикладі даного відео ми бачимо, що дитинка використовує лише праву ніжку як опірну ніжку, і протягом катання вона змінює катання на ходу, таким чином знімаючи навантаження з лівої сідниці та з лівої стопи, яка є штовхаючою. Самокат для маленьких діток не набирає швидкості і він не розганяється, коли дитинка штовхається. І таким чином ми бачимо, що маленьким дітям потрібно постійно штовхатися для того, щоб самокат рухався. А з 5-6-річного віку самокати роблять такими, що колеса трішки штовхнувши, вони йдуть вже вперед. І там дитина більше втримує рівновагу, ніж штовхається задньою ніжкою. Біговіл навпаки створює більш симетричне навантаження на стопи, ніжки дитинки, таз та весь тулуб. Однак, якщо у вашої дитини є тенденція ходити на носочках чи під час ходи зміщувати свій центр ваги допереду, я раджу змінити цей девайс на користь трьохколісного велосипеду, тому що при катанні на велосипеді дитинці треба використовувати рухи у стопі симетрично, і за рахунок цього ми робимо профілактику носочків за рахунок відштовхування п'яточкою для того, щоб велосипед рухався. Підсумковуємо, що всі гаджети можна використовувати до 1 години на добу, обов'язково додаючи коригуючі вправи у вигляді гімнастичних вправ або ходи.